13670. Саме таку кількість аварій зафіксували працівники поліції за 10 місяців на Одещині. Це на 7% більше, ніж торік. Однак кількість ДТП з постраждалими зменшилась на 21%. Також у регіоні спостерігається позитивна динаміка зменшення кількості ДТП із загиблими. Скорочення також на 21% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Щодо статистики по Україні, то за 10 місяців аварій на дорогах стало на 14% більше. Зазначу, що навіть встановлення камер автофіксації порушень правил дорожнього руху суттєво не вплинуло на кількість аварій по країні.